проголошений ЛНР показувалась ще одним придбанням з російського військторгу. Спеціальна машина для розмінування УР-07 призначена для пробиття коридорів у мінних полях дальністю щонайменше до 100 метрів, а шириною до 10. Усе, що потрапляє у зону дії, підривається спеціальними зарядами, встановленими на тросах, які вистрілюються з установки. Бойовики розказують, що захопили установку під Дебальцевим і встановили її на тягач МТЛБ. Все було б добре, тільки от УР-07 в армії України немає. Це суто російська розробка. Це спецкор на 2+2. Далі буде цікавіше. Луганщина без світла. Терористи з важкого калібру поцілили у ТЕС нещасливого щастя. Це САУ 152 мм і 120-мм міномети. За секрети. Путін утаємничив втрати своїх вояків у мирний час спеціальним указом. Скільки їх полягло на мирному Донбасі, не дізнається ніхто. Точно в ціль! Українські танки озброюватимуть високоточними керованими ракетами українського виробництва. На Луганщині двоє українських військових підірвалися на ворожій розтяжці. Це сталося на околиці станиці Луганської. Бійці виконували завдання на берегах Сіверського Донця. На жаль, один наш солдат загинув, другий дістав тяжкі поранення. Нині він у шпиталі. Через обстріли Троїцько-Попаснянського району пошкоджено лінію електропередач. Уся північна частина області залишилася без світла через влучання снаряда у ТЕС у місті Щастя. На додаток проблеми ще й з мобільним зв'язком. Іван Грибенюк з Луганщини. Нічний обстріл і пряме влучення снаряда в один з енергоблоків ТЕС у Щасті. Це відразу відчувають у багатьох населених пунктах. Північна частина Луганщини, у тому числі окуповані території, залишаються без світла. Ми організували одразу після цього обстрілу, персонал визвали на роботу, вони приїхали і в результаті підняли заміщаючий блок, блок номер 9. Ну і десь в 3 години 50 хвилин електроснабження Луганської області або нашого регіону було встановлено. Близько 8 ранку новий обстріл. Саме в той момент, коли люди йшли на роботу. Дивом ніхто не постраждав. Військові кажуть, бойовики гатять щосили вже п'ятий день з боку Веселої гори. Із калібрів, які не оговорені в Мінських соглашеннях, тобто це САУ 152 мм і 120-мм міномети. Уден рідше, вночі більше. Цей графік обстрілів відомий простим людям і військовим. Однак такого, кажуть, не було вже близько 4 місяців. Люди почали повертатися додому, як от у селище Кримське. Тут також знову чутно залпи. Кожен день, як починає смеркати, так і починає ніч. Під утро, так і слышно. Там. Одну з позицій на околиці Кримського тримають хлопці з батальйону «Київ-2». Кажуть, окрім обстрілів, сюди постійно намагаються потрапити ворожі розвідники. Ну а зараз, після нічних подій, хлопці отримали чергову інформацію про рух диверсійних груп неподалік. Йде планове відпрацювання «Зеленки», аби не допустити проникнення. Бойовики постійно намагаються замінувати і дорогу, і околиці. От, ребята тільки вчора зняли. Сюрпризи, які були оставлені не нами, скажімо так. Хоча їх теж чекають неприємні сюрпризи. Та, в принципі, пусть ідуть, умруть всі тут. Ну, пусть намагаються поближе підійти, якщо вийде у них. Бійці на передовій впевнені, нинішня ситуація лише підтверджує їх прогнози. Ще тоді, 4 місяці тому, за час так званого перемир'я, противник лише накопичив сили. Українці відповісти готові. З Луганщини Іван Грибенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Керенчук, ТСН 1+1. Їхнє завдання – бути непомітними, збирати інформацію, захоплювати язиків та коригувати вогонь. Армійські розвідники не люблять хизуватися своїми досягненнями і місцями боїв, але без них було б сутужно армійцям і сухопутки. Вони настільки близько підходять до ворога, що бачать усе – техніку, озброєння, навчання і навіть сварки терористів. Олександр Моторний провів день з розвідниками. Її на місцевості фізично просто складно помітити, але вона є. Десятки гектарів замінованої зеленки – це лінія розмежування, які називають у штабах, або просто антитерористична передова у секторі С. Хоч і на броні, але командир БМП уважно вдивляється довколишній пейзаж. Тут небезпека, і ворожі засідки, і міни з фугасами можуть спіткати буквально на кожному метрі дороги. Далі пішком.
Усе просто. Далі пересуватися життєво необхідно, максимально непомітно. Снайпер працює. Він працює до висотки, виходить, до той, який я вам показував. Там, ну, метр, півтора, не долітає пулі. Місце розташування позиції українських розвідників вже за тою таки лінією розмежування. Там у них блокпост. Ну, зараз Марєва. Їх видно, вони передвігаються. Це просто за крок від укріпрайону противника, а там усе по-справжньому і серйозно. Друге здання з трьома вікнами чорними, тепер оце длинне таке поперек стоїть. Тепер лівий край дальнього парапета, там чуть-чуть голова торчить. Під рукою у розвідників найнеобхідніше – оптика, снайперські гвинтівки, гранати і література у відповідності до ситуації. Там якісь два нехороших чоловіка залізли. Редиски. Редиски, уже редиски. Можна казати. Тут гості непрохані з'являються щовечора, лише починає смеркати. Лівою стороною ходять сюди, це ДРГ групи диверсіонні, от. Секрети ставлять, тому що наші ребята їх там обнаружували. От, вступали такі в мілкі стички, от. Вночі диверсанти підходять до українських позицій інколи метрів на півтораста. У день переважно тренуються. Просто неподалік від передової сепаратисти облаштували пристрілочний полігон. Щовечора відкривають у бік урядового війська кулеметний вогонь. Працюють міномети, рідше самохідна артилерія або танки. Кожну ніч у них там пальба йде. Либо це такі тренування, інтенсивні ночі, либо у них там реальні розборки. Те, що проросійські терористи знову почали несамовито чубитись, поміж собою геть не легенди з контрпропагандою, запевняють розвідники. За міжсобійчиками бойовиків українські бійці спостерігають майже як за блокбастером зі спецефектами. У них там під тільком стоїть міномет розрахунку, теж кілька штук. Я наблюдав, коли вони виставились, бахнули по тілекону залпом одним, звернулись і уїхали, все. Водночас абсолютно серйозно існуючий стан справ у секторі розвідники, що пройшли Дебальцеве, називають затишчям. Припускають, що усі ці активні рухи не більше, ніж відволікаючий маневр. Явно з цієї сторони вони не збираються нападати, де от ми стоїмо. Да? От вони імітують наступлення, якісь там бої, такої, от, ну, локальні стички роблять. От. Ну, більшу частину, мені кажуть, вони збираються в Маріуполь і Луганське направлення. Воїни не виключають, що противник знову може спробувати застосувати на Артемівському напрямку тактику, що вже приносило їм результат. Флангові удари бронетанковими групами з подальшим оточенням українських підрозділів. Недарма щоночі у небі над українськими позиціями десятками кружляють ворожі дрони-розвідники. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2. Суцільна таємниця. Президент Росії Володимир Путін засекретив дані про втрати своїх військ у мирний час. Відтепер це державна таємниця. Табу на інформацію Путін наклав спеціальним указом. Раніше таємницею вважалась лише інформація про втрати особового складу у воєнний час. А це означає, що дані про загибель російських військових у мирний час і у період спеціальних операцій – військова таємниця під сімома замками. То які втрати серед заблукалих на Донбасі російських військових удостоїлись поправок до цілого президентського указу, невідомо, але, напевне, дуже великі. Очі в очі по-чоловічому. Цього моменту колишні російські специ, котрі перейшли на бік України, чекали мало не рік. Зазирнути в очі своїм землякам з регулярної армії РФ, які вбивають українців на Сході. Росіяни, які воюють на боці України, ще рік тому і уявити не могли, що їхні співвітчизники будуть випалювати українські землі градами, смерчами і танками. Чим закінчилась зустріч колишніх з чинними, саме знає Євгеній Гарков. Постійно потирають руки та час від часу заглядають у телефони. Колишній офіцер ФСБ і спецпризначенець. Вже не один місяць, як росіяни Ілля та Олексій перейшли на бік України. Зараз вони думають, з чого почати розмову зі співвітчизниками, полоненими українською армією. Давайте без камер спішав. Спершу заходять до Олександра Олександрова. Саша на контакт іде легко. Спільну мову з хлопцями знаходить швидко. Наш враг, то, що це іменно путінський режим. Олександров погодився співпрацювати зі слідством. Його повністю влаштовує наданий адвокат. Каже, українці його не ображають і лікують. Батьківщина ж консула надала лише на 9-й день полону. З тієї сторони, ну, це чувство сограждан. Ось така крута. Такої допомоги реально я ще не бачив. Консул приходив, ми тільки з ним спілкувалися. Щось конкретне.
конкретних ответов не было на мои вопросы пока. Його тримають у ВІП-палаті, зберегли ногу та постійно роблять перев'язування. Зі своїми близькими Олександр досі не може зв'язатися. Фото з російським прапором і українські росіяни йдуть у сусідню палату до капітана Євгена Єрофєєва. Один з одним затримані не спілкуються. Слідство заборонило. Я хочу тебе просто спросити, от все нормально, тебе здесь спасли життя, да? Савченко сидить, його викрали з країни. Теперь левую статью клеют, а человек голодает, умирает. Вообще, это нормально? Воюет этот путинский режим с женщинами вообще? Они не пи***цы вообще? Не, ну а как их назвать? Как их назвать, этот режим? Пока без комментариев. На контакт капітан іде складніше. З думками земляків, які перейшли на бік України, категорично не погоджується. І навіть не переймається через те, що його звільнили з армії у Росії заднім числом. Не можу все зрозуміти, що відказалися як від воєнного. Все бросили, и ты все равно хочешь назад, да? На Донбас хочется еще поехать? Уже прощай оружие, все уже. Від українського адвоката він теж не відмовляється, проте зараз намагається оскаржити обвинувачення у тероризмі. Після візиту до затриманих колишні російські спеці віджартовуються, немов у Росії побували. Розказували, що боролись, наводили порядок, да, то есть з казаками ЛНР, да, вони устраняли казаків. Вот эта фраза проскочила. Відпускати полонених чи міняти їх на когось у СБУ, кажуть, поки що не збираються. Та й Росія не просить повернути їх додому. Євгенія Гаркова, Андрій Вєтошкін, Спецкор, 2+2. У школі номер 3 міста Василькова на Київщині відкрили меморіальну дошку і учню-бійцю Олександру Лістровому. Він покинув підприємницьку діяльність і пішов на фронт 5 вересня минулого року. Не сказав навіть батькам. Служив у мотопіхотному батальйоні територіальної оборони Київська Русь. Захищав Дебальцеве. 29 січня був поранений під Вуглегірськом під час мінометного обстрілу. Не вижив. У Олександра Лістрового залишилося троє дітей. І вони, і його вчителі, і мільйони людей завжди пам'ятатимуть Олександра як героя. Да, він пішов добровольцем. Командиром був мінометного взводу. І в Дебальцевому скрізь перекидався із сектору в сектор. Такі найчастіше хлопці, які віддані, які, не шкодуючи свого життя, можуть піти і в вогонь, і в пекло. Вони зазвичай не є відмінниками. Ми пишаємося тим, що Саша вчився в нашому навчальному закладі. Українська армія отримала новий тип танкового озброєння. Керовану ракету «Комбат» вже випробували в бойових умовах, проте це були експериментальні пуски. Відтепер вона входитиме у штатний боєкомплект танків типу «Оплот» та «Булат». А на одному з полігонів на Дніпропетровщині танкові підрозділи почали навчання зі стрільби саме цими ракетами. Це сама ракета, от ця. А от ця часть, це так називаємо мозги ракети. Мізки – це електронна схема, яка доводить ефективність стрільби до 100%. Іншими словами, виключає промах. Геннадій – один із тих, кому довелося випробовувати комбат у бойових умовах. Ціль – вкопаний в землю російський Т-72. Військові знають, гатити по ньому звичайними снарядами – марно. Він попав всього один раз, і машина була прожжена наскрозь. Люди, які сиділи в ньому, вилізли обгорівши. Тепер використовувати ракету вчать усі танкові підрозділи Збройних сил. Розробники боєприпасу кажуть, він значно розширює бойові можливості звичайного панцерника. Дальність стрільби збільшується майже вдвічі – до 5 кілометрів. Ракета легко пробиває броню у 800 і більше міліметрів. Вона може уражувати бронецілі, вона може бетонні укріплення, вона може низьколетячі і малошвидкісні цілі, зокрема вертоліт. По своїм бойовим та технічним характеристикам вона не тільки відповідає сучасним вимогам, а є однією з кращих в своєму класі. Спочатку вправлятися з новим озброєнням навчать ті танкові підрозділи, які вже побували в зоні бойових дій і у разі необхідності можуть туди повернутися. Після них почнуть підготовку щойно мобілізованих. У нас вже готова ціла танкова рота для іменно використання таких от видів боєприпасів, які тільки поступили на вооруження. Щоб навчити навідника новим навичкам, треба щонайменше тиждень. Змінені самі принципи управління. Тобто, якщо раніше ми управляли снарядами такого типу по проводам,
радіосигналу, то зараз це лазерне наведення, управління при помощі лазера. За ціною одна така ракета, як середній позашляховик. Тому її пуску по навчальній цілі передують віртуальні тренування. Разом зі снарядом розробник створив ще й навчальну комп'ютерну програму. Навідник перебуває в танку, виконує необхідні операції, а усі його дії інструктори контролюють із командного пункту. Добившись хорошого результату в ході підготовки наводчика в даному режимі, штатном режиме управляемого, мы переходим к финишу. Пуску управляемой ракеты. Ще однією перевагою ракети «Комбат» і розробники, і військові називають її виключно українське походження. Вона зроблена на вітчизняних підприємствах з вітчизняних матеріалів та комплектуючих. Відтак, ніякі зовнішні чинники не впливатимуть на забезпечення армії новою зброєю. Вистріл! Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2. Чотирирічна Саша Матвієнко, донька загиблого бійця з Кіровограда Андрія Матвієнка, сьогодні отримала зелений берет. Символ прикордонних військ, в яких служив її тато. Цей берет, а також пам'ятний вимпел і грошову допомогу родині загиблого передала спілка прикордонників. Саші ж подарували велику ляльку, яку дівчинка неймовірно зраділа. Дівчинка буквально не сходила з рук татових побратимів, які тепер опікуються сім'єю загиблого товариша. Прикордонники стоячи аплодували доньці героя. Мужні чоловіки не стримували сліз. Вибух у столиці. Один чоловік загинув, інший у шпиталі з пораненнями. Сьогодні у дачному масиві у Дніпровському районі стався вибух. Інформацію про підрив слідчі отримали близько 9-ї від лікаря шпиталю, куди привезли людей. Нині правоохоронці з'ясовують, що вибухнуло. Сусіди кажуть, що граната. За інформацією оперативників, вибухонебезпечний предмет. Деталі у Тетяни Лазарчук. Потужний вибух відчули всі навколишні будинки. У нас дом за два цих, то хорошо так затряслось все. Вийшов до сусіда, подивився і побачив людину, яка була осколками побита. Загинув 34-річний чоловік. Він робив тут ремонт. Поруч був син власника цього будинку. Він в реанімації. Казали, що вроді як граната взорвалася. Інших робітників, які тут працювали, далі від камер і зайвих питань. Хутко саджають у машину і відвозять. Експерти, що працюють тут увесь день, кажуть, вибухнула граната. Але це не офіційна версія. Те, що спричинило вибух, у міліції називають невстановленим предметом. Це недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів, проводиться слідство. Залишки вибухового предмета повезли на експертизу. Власник будинку, де сталася трагедія, очолює цей дачний кооператив. Стосунку до війни на сході країни начебто немає. Звідки у його дворі опинився вибухонебезпечний предмет, ніхто не може сказати. Поговорити з журналістами господар не вийшов і попросив ось цього чоловіка зачинити ворота. Тетяна Лазарчук, Дмитро Сапронов, спецкор 2+2. Автівку зі зброєю зупинили інспектори ДАІ на Житомирщині. Водій «Фольксвагена» не мав жодних документів на машину, тож її вирішили оглянути. В багажнику знайшли автомат Калашникова, 8 магазинів з боєприпасами, ножі, військову спецамуніцію та інші речі. Чоловік пояснив, він боєць одного з підрозділів, хоча жодних документів, які підтверджували його слова, не надав. Зараз із затриманим працюють працівники СБУ. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Незаконне зберігання зброї». Це і мій, як і автомобіль, так і моя зброя. Спроба номер один. У регламентському комітеті сьогодні аншлаг. Приїхав навіть генпрокурор. Намагаються зняти з регіонала Сергія Клюєва недоторканність і дати дозвіл на його арешт. Засідання зробили відкритим. На цьому наполягав сам Клюєв. Він та його адвокат опирались доказам Шокіна. У ГПУ кажуть, що мають достатньо доказів, аби вимагати від народних обранців віддати Фемії свого колегу. Друзі Клюєва по опозиційному блоку намагаються затягнути справу і вимагають, аби питання притягнення до кримінальної відповідальності вирішував аж Конституційний суд.
Скандал у міжнародному футболі набирає оберті. Очільник УЄФА Мішель Платіні в особистій бесіді закликав Зепа Блаттера піти у відставку. Той відмовився і на майбутніх виборах голови ФІФА лишився без голосів європейських футбольних асоціацій. Якраз у ці хвилини відкривається Конгрес Федерації. Головне питання у залі – вибори голови у кулуарах, скандал і його наслідки. Про нові футбольні пристрасті і долю чемпіонату світу у Росії розкаже Анастасія Боринець. Після гучного арешту низки високих чинів ФІФА президент Федерації Йозеф Блаттер заліг на дно. Учора не зустрівся з африканською делегацією, а сьогодні скасував запланований виступ. Президент Блаттер просить вибачення, що не може бути присутнім тут через потрясіння, про які ви, очевидно, знаєте. Він має виконувати свої президентські обов'язки, щоб владнати ситуацію. І це, мабуть, важливіше, ніж прийти до нас. Посада на посту глави ФІФА Блаттеру явно важливіша. Замість участі в медичній конференції він проводить екстрене засідання з лідерами 6 конфедерацій. І заявляє, йти у відставку не збирається, попри численні заклики. Уже кілька років лунають звинувачення у корупції, і от на ці дні призначені вибори нового президента ФІФА. Є сенс відкласти їх і з'ясувати всі обставини. Зараз ситуація показує всю федерацію з дуже негативного боку. Зберегти обличчя закликає Блаттера і британський прем'єр Девід Кемерон, і президент УЄФА Мішель Платіні. Росія ж, як завжди, має іншу думку. Господин Блаттер, він має всі шанси бути переізбраним. І ми знаємо те давлення, яке було на нього оказано з цілею запретити проведення чемпіонату світу по футболу 2018 року в Росії. Путін у всьому винуватить США і запевняє, корупційний скандал у ФІФА не вплине на проведення чемпіонату світу з футболу в Росії. Нас не касається. Хоча деякі росіяни зміну сценарію таки допускають. Не дай Бог, чтобы, конечно, было отмена чемпионата, но смотреть теоретически это возможно, если юридически признают, что Россия виграла незаконно. Законність якраз перевіряє прокуратура Швейцарії, яка порушила з цього приводу кримінальну справу. І першому подивитися у вічі швейцарській Феміді доведеться міністру спорту Росії Віталію Мутку. Він, за повідомленнями ЗМІ, є в списку 10 членів виконкому ФІФА, яких допитає слідство. А до того у Цюриху Мутка допитують іноземні журналісти. Чи вас допитували вже в рамках слідства? Це малі гроші. Але це погані новини для футболу. Арешт, розслідування виглядає недобре. Питайте мене російською. Запитань, очевидно, до Росії, як і до Катару, в яких призначені чемпіонати світу на 2018 та 2022 роки, буде ще чимало. Адже скандал у ФІФА набирає дедалі більших обертів. Головною інтригою залишається, чи відбудуться завтра заплановані вибори президента організації. Чи корупційні звинувачення покладуть край 17-річному пануванню Йозефа Блаттера у світовому футболі. Анастасія Боринець, Спецкор, 2+2. 2-3 на користь іспанців. Так завершився фінал Ліги Європи. Перший гол в вирішальній грі забили дніпряни, але в результаті вони віддали Єврокубок Севільї. Вчорашній матч назвали історичним, а такий рахунок для нашої команди – здобутком. В дніпропетровській команді, якій ніхто не пророкував вихід у фінал, аплодували стоячи і на стадіоні в Варшаві, і фанати на батьківщині. Побачити все це на власні очі пощастило нашому кореспонденту Ігорю Мондаренку. Його репортаж із Варшави. Євген Селезньов ридає на полі Варшавського стадіону. Цього разу жахливий сон для Наполі. Не зміг забити Севілії. Сльози дніпропетровського нападника підтримують на трибунах аплодисментами. Український Дніпро змусив понервувати всю Іспанію. Швидким голом, відкритим футболом та українськими фанатами. Іспанці не горлають, вони співають, і далеко не кожному вдається потягатися з ними у формі мелодійних фанатських децибелів. І все ж українці показали, вони теж вчаться вболівати. Була червона рута, який раз 5 там стадіон пів, і ми перепівали іспанців. Був гімн, ми перепівали іспанців. Було «То не скаче, той москаль», ми перепригували іспанців. Тобто було все, ми навчились боліти. І навчилися грати в футбол. Нічна Варшава слухає українських пісень. Від учора Польща та вся футбольна Європа знає, хто ми. Хто
Програти, але з боєм, силу і непоступливість Дніпра визнає навіть переможець. Це була битва між двома сильними командами. Дніпро – гарний суперник. Вони добре попрацювали і відтепер мають неабиякий досвід. Достойно зіграли. Ми дали бій класній команді. Вони були трошки сильніші, нам не повезло. От і все. Відтепер Дніпро не лише сильніший. Він став голоднішим до європейських футбольних трофеїв. Проте і виграти його вже складніше. Майбутні суперники знають можливості Дніпра. Я горд за свою команду, я поздравляю всіх болельщиків, тому що ми зробили великий шаг, і ми можемо з високо піднятою головою їхати в Україну. Програти сьогодні, щоб завтра перемогти. Ми вітаємо Дніпро із вдалим євросезоном і бажаємо не менш вдалого вже наступного року. З Варшави Ігор Бондаренко, Маргарита Ситник, Михайло Петята та Геннадій Шульга. Спецскор 2+2. Дніпропетровськ у ці хвилини зустрічає футболістів Дніпра. І хоча напередодні у фіналі Ліги Європи вони не змогли перемогти іспанську Севілью, це повернення називають тріумфальним. В аеропорту разом із вболівальниками на футболістів чекала і наша кореспондентка Ольга Павловська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, вітаю. Які настрої, власне, вирували на литовищі? Тобі слово. Вітаю, Руслане, із гучними криками дякуємо. Бризками шампанського та квітами зустрічали вболівальники футболістів Дніпра. Тут вирували неймовірні емоції. Прошу подивитися, як це було. Вболівальники зібралися біля аеропорту ще о 4-й вечора. Літак, що віз Дніпро з Варшави додому, затримувався, але люди не розходилися. Вони постійно гучно вигукували гасла на підтримку улюбленої команди. Сюди приїхали цілими родинами, навіть з немовлятами. Багато хто з вболівальників зізнався, нам відпросилися з роботи, щоб привітати та подякувати футболістам. Вони вважають їх переможцями попри кінцевий результат матчу, адже команда вийшла до фіналу Ліги Європи і боролася до кінця. Але самі футболісти зізналися нам, не надто задоволені результатом. Прошу прямо мову. Зараз всі на базу або по домам? Те, що ми вийшли в фінал, пройшли хороші команди, ну, звичайно, це була вже перемога. Перемога для всієї України і саме для наших бійців, які захищають нашу державу. К сожалению, ми на сьогоднішній день нічого не виграли, так що побідителями не відчуваємо, але чуємо, що все-таки в таке непросте час принесли людям якісь улыбки на лицах. Це вже радує. І ми разом з ними щасливі. І багатьох хвилював стан здоров'я Матеуса після отриманої травми. Він нам сказав, що в нього досі болить голова та око, але сподівається, що за кілька днів з ним усе буде гаразд. І зараз футболісти вже роз'їхалися по домівках. Жодних банкетів чи свят сьогодні не буде. Вони мають відпочити, адже вже завтра Дніпро вилітає до Ужгорода на наступну гру. Руслане. Дякую, колего. Ольга Павловська про зустріч футболістів Дніпра фанами клубу та містянами. Більше новин у підсумковому випуску. Бережіть себе і щасливо!